Я б хотів би стати героєм фільму «Білий ворон». Мені він дуже сподобався, тому що він про снайперів. Про те, які снайпери мужні, воїни, про те, як вони захищають свою батьківщину. Про те, скільки вони сидять в засідках, вичікують свого ворога і потім влучно стріляють. Я б хотіла стати героєм мультфільму «Клуб Вінкс». Ця історія про пригоди юних та модних фей, які вчаться у школі Алфея. У школі чарів Алфея. А хотіла б я стати феєю Блум, бо вона є феєю пламені дракона та дуже імпонує мені по характеру. Також дуже любить малювати так, як я. Я би хотіла стати Гаррі Поттером із-за того, що він дуже сміливий і хоробрий хлопчик, який завжди повинен спасати світ маглів та чарівний світ. Та завжди він перемагає у злого дуже мага лорда Волан-де-Морта, який вбив багато-багато людей і його батьків. Вчиться він у школі Хогвартс. Написала цю книгу Джоан Роулінг. Мені дуже сподобалася книжка «Гармидер у школі», тому що вона про школу і пригоди. Я б дуже хотів бути схожим на персонажа Лілю Гармидер, тому що вона все, що не придумає, все завідраждає, що хорошо. І каже, що щось вона неправильно робить, а потім приходить розумна людина і каже, що це доволі така хороша ідея. І це книжка від «Книжка старого лева». А мені ще подобається ще одна книжка від «Книжка старого лева» «Різвозавр» вийшла в прошлому году. Я дуже хотів би бути схожим на персонажа Вільяма, тому що він літав на динозаврі до Дід Мороза на Сєвєрний полюс. Мені дуже сподобалась книга Джуді Муді. Це дівчинка, яка дуже весела. В неї буває різний настрій – веселий, сумний та будь-який. В неї ще молодший брат Стінг, кішка-миша і жабка. В неї дуже велика сім'я та двохповерховий будинок. Вона дуже любить в'язати. Вона зв'язала такий великий клубок, що з цього клубка нитки аж по всьому її двохповерховому будинку. Вона дуже смілива та в неї дуже багато друзів. В неї навіть є свій клуб, своя школа, яку вона ходить кожен день. У неї дуже багато пригод, цікавих та сумних іноді. У Джуді Муді дуже багато інтересів. Вона була і лікарем, і детективом. Мені сподобався мультфільм «Леді Баг та Суперкіт». Я хочу бути схожою на Леді Баг, тому що вона смілива, щось може тримати в таємницях. В неї дуже багато друзів, вона дружня. І вона рятує своє місто від лиходія. Мені дуже сподобалась книжка «Паддінгтон». Це дуже особливий маленький ведмідь, який приїхав із Перу в Лондон. І він живе в сім'ї Браунів. Також у нього дуже багато пригод кожен день. І також в нього є друзі Джонатан та Джуді із сім'ї Брауни. І в них є двохповерховий будинок з будиночком на дереві. Також Паддінгтон кожен день пише листи тітці Люсі.